У парку Перемоги комунальники ліквідували нелегальне кладовище з домашніми тваринами. Незважаючи на те, що для багатьох одеситів прощатися зі своїми улюбленцями в паркових зонах – звичне явище, міськ Зелентрест попереджає, що закупувати тварин у населених пунктах заборонено. Загалом на території парку Перемоги знесли 5 могил, позначених імпровизованими огрожами та табличками. Наступно на черзі – звіриний цвинтар на території парку меморіалу 411-й батареї. Аби припинити хаотичне захоронення, місто планує встановити в притулку для тварин на 6-му кілометрі Авідіопольської дороги спеціальні печі, де можна буде кремувати померлих домашніх улюбленців.